На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Зранку у Нижньому Вербіжжі розлилося дві місцеві річки – Сопівка та Лючка. Ні пройти, ні проїхати. Вулиця Йосипа Сліпого в Коломиї щоразу після рясних дощів перетворюється на озеро. Питання фінансів, чергове коригування тарифу на вивезення сміття та зовнішню рекламу. В Коломиї відбулося засідання виконкому. Щорічно на початку серпня у світі відзначають тиждень підтримки грудного вигодовування. Сьогодні зранку у Нижньому Вербіжжі розлилося дві місцеві річки – Сопівка та Лючка. За кілька годин сільська дорога на території кутка Віпханка перетворилася у бурхливу каламутну річку. Близько сотні хат залишилися відрізаними від цивілізації. Велика вода затопила городи, лічені метри залишалося до людських осель. До людей приїхали місцеве керівництво. Кажуть, поки ситуація контрольована, у разі погіршення погодних умов звертатимуться за допомогою до рятувальників. З місця події Галина Досин. Мішаль, переїхати туди можна, ту сторону чи ні? Не можна переїхати. Можна? Не можна. Не можна? Ні, не приїдеш. А що, вимило там цей рів чи що? Там ще одна річка прорвалась. З тої сторони, так? Так, там далі теж. Отак буквально за лічені години, мешканці кажуть, що десь за дві, звичайна сільська дорога, котрою ходили до міста, на роботу, до школи, перетворилася у гірську бурхливу річку. Не просто потічок, а річка. Ну гаразд, ми підемо на жертви, спробуємо. Ну далі я ризикувати, напевно, не буду. Але от бачите, вже мешканці кутка Віпханка, вони вже сюди дійти не можуть. Кажуть, що взагалі такого давно не пам'ятають. Там, можливо, років 10 десь це траплялося таке. Ну, хатів, кажуть, там десь є 70, вони практично відрізані. Добратися можна через сусіднє село в об'їзд, але тут уже багато кілометрів, або ж безпосередньо вже з самої центральної дороги. Стихія. Одним словом. А ви там десь мешкаєте? Так, так. І у вас як на подвір'ї, в городах? Ну, поки на подвір'ї немає, але люди страдають. Ми маємо від чого, вирубали наші ліси, і от ми маємо від чого, що це, і оце маєте наслідки того всього. Це кожен раз так кажеться, це все за ліси, шутри, оце все разом, ну, воно своє дає в кінці. Шутри, русло вода не вникає у шутер, а спливає, та що говорити. Біда, біда в державі, біда всюди. Їхати? Та ми якраз маємо переходити сюди, бо ми тут живемо, ми хату купили тут. Ми йшли рано, нічого не було. Переживаєте, правда? Та там пес там що? І кролики в мене, і все в мене. Тут... Я поїхав подивитися, що в мене є на городі. Там трошки далі, та й трошки ближче. І я вижу, що це за дві години просто взялося, так ось перевернулося все другим боком. Але маю надію, що це трошки спаде, бо Сопівка у нас колись була проблемна пару років, я не знаю, може років тому 8-10, а тепер якось, слава Богу, то все обходило. А цього року оці дощі, що були, після тої спеки казали, що може воно якось трошечки собі піде в землю, щоб пішло, то пішло. А тепер вилилося отаке неприємне видовище. Під підлогу зайшла це 100%, бо у мами є ті люки і вода. Ми думали, що вона не прийде, але зайшла. В хаті сидить на порозі, все дивиться, каже, вже сантиметр упала. А я, та воно до хати дійшло до круги і зайшло з того боку, де Сопівка зайшла. Вона пішла туди дорогою, але цим боком то на все зайшла. Може, мама була з вами десь, йшла по кругу? Мамі 85 років, мама. Худоби там немає, нічого. Худоб. Кури і качки, гуси таке. Але воно плаває, а що могло вилізло високо і стоїть на цьому. А зв'язок з мамою ви маєте? Мама має мобільник? Ну, як же ж має? Так, це навіть роки, скільки до мене.
не перевірив. Неодноразово ще не був я головою, багато до мене голів даного населеного пункту зверталися, бо є 4 річки через село проходить, зверталися всі служби. Ми маємо і на даний момент відповіді, сухі відписки, тому що дамба однієї з річок почала розширюватися згори. Це була помилка чи водників, чи проєктантів, або не вистачило коштів донизу, і вода шириною йде, потім, коли йде звук, луження річки, бо русло не дорозширилося, вода вдаряється об береги і розливається по людських домівках. І це є дуже проблема. Екологічні кошти в області в річному обсязі є немалими, інколи в рік є 80-100 мільйонів, але на даний населений пункт, за півтора року, відколи є об'єднана громада, неодноразово зверталися до області і до народних депутатів. Надіємося, що, можливо, в ближчому часі, бо дійсно, бачачи навіть не таку страшну повінь, як у 2010-му, бо практично кожної ночі, лягаючи спати, в ці дощі переживалося, щоб не було біди. Люди кажуть, якщо дощ не піде, все буде гаразд, вода зійде. І дуже хвилюються, аби знову не полила гроза, тому що тоді вона може наробити дуже багато біди. Зараз вода підійшла тільки до кількох хат, а бували такі часи, що заливали подвір'я десятками. Галина Досин, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК з Нижнього Вербіжа. Ні пройти, ні проїхати. Вулиця Йосипа Сліпого в Коломиї щоразу після рясних дощів перетворюється на озеро. Мешканці нарікають, ані велосипедом, ані автівкою, ані пішки тут неможливо пересуватись. Стане у нагоді хіба що човен. Коломийську Венецію бачили наші журналісти. Протягом останнього тижня інтернет заполонили фото і відео з вулиці Йосипа Сліпого. Жителі поширюють такі матеріали, щоб привернути увагу до їхньої проблеми. Дороги під час рясних дощів перетворюються на озеро. Заглохли? А є пала, нема пали? Мене нема. Старожили кажуть, що така ситуація тут вже більше 20 років. Мешканці скаржаться, що з роками стає все гірше. На вулиці просто несправна каналізація, яку ніхто не ремонтує. Час від часу вичищали багнюку та сміття з неї, але це зовсім не допомагає. Тут каналізація є, вона тут забита. Деколи прийдуть з тим вичистити якоюсь сапою. І все, і на тим кінець. Треба човна тут, аби грала. Каналізацію треба цю міняти. Все. Ви не знаєте, коли тут останній раз робився ремонт каналізації? Хіба може тому 100 років. А за скільки часу після дощів ця вода сходить? А, то треба чекати з тиждень. Пані Леся – матір двох дітей. Яка каже, що гуляти з малечою останнім часом майже не ходить. Неможливо вийти з будинку. Вода інколи аж сягає воріт. Дуже важко. Майже не виходимо з дому. Якщо таке, то стараємося нікуди не йти. Просто нереально вийти з дому. Водії теж не задоволені. Кажуть, що на автосервіс тепер доводиться заїжджати все частіше. Я просто сміюся, я не правильно машину. Мені треба в часу тут їздиш? Останнім часом так. Останнім часом не так їздиш. Я проживаю в цьому місці, але то, що мене ці дороги вже доконали. Я машину постійно ремонтую. Нещодавно жителька цієї вулиці пані Наталія звернулася в комунальне підприємство за допомогою. Жінці набридло кожного дня обходити озера, щоб потрапити додому. Рятує тільки те, що їхній будинок розташований на розі. І є можливість виїхати автомобілем з іншого боку. Вулицею Йосипа Сліпого поки не ризикують їздити. Я зверталася в комунальне господарство. Мені сказали, що вони вивели кошторис, подадуть на сесію і що цього ж серпня почнуть якісь ремонтні роботи. Підтвердив слова жінки і заступник міського голови з комунальних питань Богдан Федорук. Якщо говорити про соцмережу та вулиця Йосипа Сліпого, там немає ливневої каналізації, і ми вже склали кошторис і працюємо над проєктом, щоб там провести в найскоріший час і забрати звідти воду ливневу каналізацію.
Варто зазначити, що затоплює людей не тільки на вулиці Йосипа Сліпого. Схожу ситуацію можна спостерігати на в'їзді в мікрорайон Сарми-Соколовського, що позаду Коломийської метеостанції. Там замість дороги вже 200-метрове озеро з водою майже по коліна. Питання фінансів, чергове коригування тарифу на вивезення сміття та зовнішню рекламу. У ратуші відбулося засідання виконавчого комітету Коломийської міськради. 15 присутніх членів виконкому майже одноголосно прийняли рішення порядку денного. Однак були і такі теми, які викликали жваве обговорення. На початку засідання виконкому традиційно вітають іменинників, а ще цього разу з нагоди Дня торгівлі нагороджують кращих у цій сфері коломиян. Далі переходять до порядку денного. Про виконання міського бюджету за перше півріччя звітує начальниця фінансового управління міськради Ганна Бакай. До міського бюджету за перше півріччя поступило 119 мільйонів, що на 21,7 мільйона більше, ніж за відповідний період минулого року, що складає 22,5%. Однак, якщо характеризувати планові надходження, то невиконання у нас складає, або виконання складає тільки 87%, або недовиконання складає 17 мільйонів. Найбільше недовиконання у нас складає податок з доходів фізичних осіб, якого недопоступило 11 мільйонів. Однак, при таких надходженнях нам вдалося профінансувати видатки бюджетних установ, які відносяться до першочергових видатків. Опісля члени виконкому голосують за питання з приводу дітей, випадки позбавлення батьківських прав, відібрання у матері малолітніх дітей, а також відновлення батьківських прав. Опісля затверджують імена людей, які увійдуть до книги «Шани Коломиї». Далі на порядку денному питання надання дозволу на встановлення зовнішньої реклами, а також присвоєння поштової адреси об'єктам нерухомості у місті. Опісля – додаткове питання про встановлення тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів. Начальник фінансового управління ТОВ АВ «Умвельт Україна» Юрій Мулеса пояснює причину підняття цін. У зв'язку із зміною тарифу на захоронення, який є складовою нашого тарифу. Однак чиновників та членів виконкому обурюється питання. Кажуть, лише кілька місяців тому тариф коригували. Не розуміють, чому тоді цей показник не взяли до уваги. І хоч новий тариф розрахований з дотриманням усіх вимог, міський голова Ігор Слюзар пропонує це питання доопрацювати. У мене є пропозиція зняти питання, поки відкрити тариф. Цей директор показав, що він не в змозі оволодіти ситуацію. Ми пішли на співпрацю з керівництвом центрального офісу, що тільки після заміни ми починаємо вводити ванну. Якщо далі виконує обов'язки пана Михайла, я його дуже поважаю, він дуже хороша людина, він не керівник. Він не володіє ситуацією, він не може організувати роботу. Члени виконкому прислухались до міського голови і питання відправили на доопрацювання. А ще під час виконавчого комітету вирішували, чи бути у середмісті рекламному телеекрану, адже гучний супровід рекламних роликів створює чимало незручностей. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. В четвер, 2 серпня, в прямому ефірі телеканалу НТК голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Під час програми телефоном прийматимуться запитання від телеглядачів. Початок о 20:00. Щорічно на початку серпня у світі відзначають тиждень підтримки грудного вигодовування. Лікарі Коломийської дитячої лікарні всіляко популяризують такий природний процес. Ба більше, місцевий заклад серед сертифікованих, які мають нагороду – лікарня доброзичлива до дитини. А це означає, що тут надають допомогу матерям і дітям, а ще підтримують принципи грудного вигодовування. Марія Зрунгур – 20. Христинка, якій 3 місяці, її перша маля. Жінка каже, що до народження своєї дівчинки дуже багато читала та дізнавалася про грудне вигодовування. Дивилася відеоролики, бо розумію, що для дитини грудне вигодовування набагато корисніше, ніж суміші. Для дитини і мами це є контакт, це є любов. Вона, як тобі дивиться в очі, як вона так смокче, приємно-приємно, це не зрівняти ні з чим. Чимало інформації про грудне вигодовування жінка отримала і від лікарів Коломийської дитячої лікарні. Каже, тут завжди готові проконсультувати та допомогти.
Оксана Павлюк, завідувачка інфекційно-буксованого відділення, розповідає, грудне вигодовування особливо важливе у перші 6 місяців дитини, тому що саме це запорука здоров'я організму та міцного імунітету. Грудне годування – це є база, як основа для розвитку і дозрівання органів та систем новонародженої дитини. Це не тільки йде харчування, це не тільки нутрилогія, це є і тісний контакт між мамою та дитиною в плані психоемоційного здоров'я. Фахівчиня каже, пропагують таке годування не лише у Всесвітній тиждень грудного вигодовування, а завжди. Тут навіть створена ініціативна група з медиків та активних мам, які годують грудьми уже не першу дитину. У нас є контактні телефони. Якщо виникає якесь, припустимо, питання у молодої мами, ми завжди раді їй допомогти не тільки на прикладі і наших знаннях як фахівців, як медиків, але і на прикладі тих мам, які успішно своє дитя вигодували грудьми. Лікарка каже, тільки до 5% мам справді не можуть годувати своє маля грудьми. Тоді ми підбираємо високоадаптовані суміші. Вони є і базові, вони є і лікувальні, але ми стараємося все-таки якомога більше працювати, щоб було грудне це годування. Запорука грудного годування – це бажання мами. Як є у мами бажання, то лактацію навіть з її мінімальних відсотків можна поновити. Медик продовжує, часто трапляється так, що жінка відмовляється від грудного годування через свою соціальну активність. І це дуже прикро, розповідає фахівчиня. Так є, що не раз громадська робота перешкоджає цьому годуванню. І мамі простіше розвести суміш і дати суміш. Але якщо мама хоче дитя вигодувати здоровим, вона повинна розуміти, що ніяка суміш ніколи не замінить грудне годування. Дитина, мама, родина і країна в цілому завжди виграє, тому що правильне грудне вигодовування – це здоров'я, правильне грудне вигодовування – це нормальна соціалізація мами, правильне грудне вигодовування – це економічні переваги, особливо перших півроку життя, коли не треба витратити частину свого бюджету на якісь там харчові суміші. Олег Токарчук, головний лікар Коломийської дитячої лікарні, каже, у закладі навіть є затверджена політика щодо підтримки грудного вигодовування. Уже 9 років поспіль наша лікарня є в цій ініціативі, є тому підтвердження наш сертифікат лікарні доброзичливої до дитини. Це дається тільки тій лікарні, яка підтримує принципи грудного вигодовування і впроваджує їх в своїй роботі. У нас всі відділення, це не означає, що тільки найменше відділення, всі відділення працюють над цим. У стінах лікарні багато інформаційних плакатів із потрібними текстами та зображеннями щодо грудного вигодовування. До слова, усіх їх медики виготовили самостійно, а ще на усій поліграфічній продукції фото та поради тутешніх медиків. А на одному із плакатів медсестра дитячої лікарні навіть продемонструвала усі 12 зручних поз для грудного годування. І коли вона народила дитинку, вона поводилася позувати нам як фотомодель зі своєю дитиною в абсолютно різних позах. Коли ми напрацьовували загальні рекомендації, звичайно, ми хотіли, щоб вони транслювалися з уст наших фахівців. І наші завідувачі педіатричним відділенням поліклініці, наша завідувача інфекційним буксованим відділенням, вони якби є головними спікерами на цих плакатах. Тобто це наша унікальна продукція, так само, як зроблена наша політика підтримки грудного вигодовування. Цікаво, що медики Коломийської дитячої лікарні є ініціаторами створення у середмісті Коломиї місця для годування грудьми дитини. Поки з активістами обговорюють локацію та сподіваються, що зовсім скоро вдасться реалізувати проект. Цікаво, наприклад, в середмісті мати спеціальну лавочку, де будуть з одної сторони інформаційні речі для мами корисні, які, можливо, мама ніде раніше не зустрічала. А з другого боку, це буде затишне місце, де мама сіла і спокійно погодувала груддю. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК. І на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. До завтра.